У пожежі в 52-й школі на Дніпровському житломасиві Тополя-1 винуваті учні. До такого висновку дійшли у департаменті гуманітарної політики Дніпра. Чиновники повідомляють, напередодні загоряння техпрацівник закладу застукав в кабінеті хімії трьох хлопців. Вони зачинились всередині своєї колишньої класної кімнати та палили. Учнів вивели зі школи. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Навчання у закладі тимчасово не проводять. Він закритий на ремонт. А діти поки що навчаються у 78-й та 80-й школах.